Всім привіт і знову нова серія. Так як немає світла, що і ще робити, треба записувати відео. Тож саме це я зараз і роблю. І сьогодні у нас знову є ще одна серія про машини, які були сфотографовані ще літом. А зараз вже скоро почнеться зима, адже на вулиці зараз в даний момент навіть падає сніг. А я сиджу в темній кімнаті і записую для вас відео. Тож поставте лайк і поїхали дивитись. Мабуть, багато сихівчан, а то й навіть вів'ян, знають про славнозвісну санта-барбару, яка знаходиться на сихові. А всередині цієї будівлі стоїть ось така от закинута, ВАЗ-2114 з трошки спущеними колесами, навколо якої тросте трава. Ну, а цей п'ятак на номерах 95-го року тут поставили ще дуже давно, адже в нього дуже сильно спущені колеса, а також навколо нього вже почали виростати навіть маленькі кущі, А ще він покритий досить таки товстим слоєм пилу. Це про щось каже. Ну а далі у нас іде вже дещо досить цікаве, адже цей 53-й газ не просто закинутий 53-й газ, який вже частично розібрали, а дуже цікавий екземпляр, на якого на буці є дублікатор номера серії Міп, яка, очевидно, є мінською, тобто колись він приїхав саме звідти. А далі переміщуємося в центр. Наступний автомобіль не так цікавий тим, що закинутий, а цікавіший просто своєю маркою і моделлю. Це деутіко на франківських номерах ранньої серії. А ну і ще в одному з дворів центру зустрівся мені ось такий автомобіль, як цей Ford Escort. який стоїть тут вже явно дуже довго, адже під ним вже утворилася своя мікрофлора. Підперли його камінчиками, щоб він не покотився вниз, адже у дворі є невеличкий нахил. Ну, а далі в нас вже йде автозаз, а саме Таврія 1102, передній номер якої вже хтось вкрав, а задній поки що іще лишився, колеса в неї спущені, і стоїть вона вже тут настільки довго, що синю розмітку, яка позначає парковку, вже намалювали навколо неї. Ну і знову Форд, але вже Мандео. Він, до речі, також закинутий. Колеса в нього спущені досить таки сильно, що спереду, що ззаду. Але не так погано він виглядає, як попередній закинутий Форд, навіть має деякі шанси поїхати. Ну а далі в нас в одному з дворів стоїть закинутий пізній 412 й москвіч. Скоріше за все його реставрують, адже перед ним стоїть акумулятор. Цікаво, що написано на листочках, якими він весь обклеєний. Двір напроти, і в ньому теж заброшка, але це вже інна марка Jetta CL, який стоїть тут також чимало часу, але через відсутність покриття весь зарос травою. Ну і ще декілька заброшок з центру. Наприклад, ось ця от розбита вадцять 21099 з спущеними колесами. Скоріше за все її розбили, а потім кинули в одному з двориків. Також деколи в двориках центру можна знайти щось і поцікавіше, ніж просто закинути 99. Наприклад, ось ця от копійка на старих ще чорних львівських номерах. А також поруч з нею стоїть ще й мотоцикл на Хмельницький, скоріш за все, урав з коляскою. Ну а на цьому це все. Підписуйтеся на канал, ставте лайки і світлої вам ночі. Всім пока-пока.